Сьогодні співробітники управління карного розшуку поліції Чернігівської області затримали підозрюваного у вбивстві 23-річної дівчини. Цей злочин стався вночі 26 липня в місті Семенівка. Нападник завдав ножові поранення дівчині, яка згодом померла від крововтрати в лікарні. Ми об'єктивно підозрюємо, що до вбивства причетний місцевий житель 1994 року народження. Триває досудове розслідування, відкрите за статтею 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство карається позбавленням волі на строк до 15 років.